Друзі, ми продовжуємо наш ефір і в нашій студії гість Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компанії з міжнародного працевлаштування. Вітаємо вас! Вітаю! Сьогодні, до речі, міжнародний день мігранта. Ми про це вже починали говорити на початку ефіру. І якраз цю тему хочемо сьогодні розвинути. Є певна інформація, статистика у державному центрі зайнятості розповіли, що за 9 місяців 2020 року майже 62 тисячі українців офіційно. Що важливо, працевлаштувалися за кордоном. Е, найбільше українців поїхало на роботу до Кіпру це 12,3 тисячі, також 4,7 тисяч працевлаштувалися у Польщі, а 1900 е, українців у Ліберії. Отакий от незвичний рейтинг топ 3 е, Щодо кількості: 62 тисячі. Відповідає дійсності наскільки от, неофіційні ці цифри більші. Насправді ці дані, які оприлюднює державний центр зайнятості, це дані, які свідчать, яка кількість українців працевлаштувалася через легальних посередників. Але питання, чи вони працевлаштувалися за кордоном офіційно чи неофіційно, ну, mm -hmm. на це відповіді на жаль не існує стосовно Кіпру Ліберії. Це країни працевлаштування українських моряків, бо це фактично такі своєрідні гавані для реєстрації саме кораблів, і тому це мова йде в більшому мірі саме про людей, які працюють, як то кажуть, у морі. Але якщо подивитися на ці дані, які надає, наприклад, польська прикордонна служба, то тільки за три місяці осені цього року до Польщі виїхало майже 236... Тисяч українців, якщо враховувати, що туристична е, туристичний рух фактично зупинився, то можна казати, що це саме 236 тисяч українських трудових мігрантів поїхали працювати Працювали. до Польщі, і це тільки за три місяці. Звісно, що реальні цифри трудової міграції набагато вищі, аніж нам надають державні органи. Власне, в які міста, міста країни найчастіше їздять, і чому? Звісно, українці хотіли б працювати в Німеччині. Найбільший рівень заробітних плат, найбільший рівень соціальної захищеності. Українці хочуть туди їхати, і, за даними соціологічних досліджень, там воліли б працювати майже 27% опитуваних. Але насправді країною найбільшого працевлаштування на сьогоднішній день є Польща. Польща це єдина країна, яка створила всі умови для того, аби залучати до себе трудових мігрантів, до речі, не тільки з України. І ця країна, яка потребує до 2030 року 5 мільйонів людей. Бо що вірує взагалі по території всієї? Це демографічна криза, маленька народжуваність, велика смертність або збільшення суттєве збільшення віку до життя тобто віку, коли людина виходить на пенсію і вже доживає свої роки. І для того, аби забезпечити саме людей літнього віку, потрібно, щоб постійно відбувалося надходження податків. До місцевих бюджетів для цього потрібно створювати робочі місця а для робочих місць потрібні робочі руки. І тому країни Європи обирають для себе найбільш цікавий шлях. Вони просто залучають до себе трудових мігрантів, зокрема і українців. Їм це вигідно. Так а Німеччина в чому складність там залишитися, тому що залишається. Ну, менша кількість набагато. Якщо казати про німеччину, складність не в тому, щоб залишитися, а щоб взагалі туди заїхати і почати працювати офіційно з березня місяця цього року. Німеччина змінила місцеве законодавство і фактично дозволила місцевим роботодавцям брати до себе людей, не мешканців країн Європейської зони. Але саме головне, що працевлаштуватися можуть виключно люди, в яких є фах. І якщо у вас є фах економіста, ви можете працювати виключно економістом. Це перший аспект. Другий аспект це знання німецької мови на досить високому рівні. Тобто, це повинна людини, щоб була вільно розмовна, письмова мова. А якщо врахувати, що вона значна кількість українців навіть не хочуть вивчити свою рідну українську мову, то звісно, трудові мігранти не воліють витрачати свій час. Вони шукають можливість заїхати якомога швидше, приступити до роботи і заробити грошей. Тому на сьогоднішній день я можу сказати, що трудова міграція до Німеччини на 99% – це нелегальна трудова міграція. І ті люди, які погоджуються чи шукають для себе виключно працевлаштування в Німеччині, закінчують дуже просто: вони віддають шахраям свої гроші, не отримують роботу, втрачають кошти, які вони заплатили посередникам. І такий кричущий факт за осень цього року. Тільки в одній з федеральних земель було депортовано 300 українців, при тому, що депортували їх за рахунок місцевого бюджету, тому що роботодавець, в якого вони працювали, навіть не заплатив їм заробітні плати. Жах. Ну от ми поговоримо щодо шахраїв, так, щодо ошуканих мігрантів трохи пізніше. А що до Російської Федерації, чи скоротилася кількість тих, хто їде працювати в Росію, тому що раніше ми говорили про кількість чи то 2,5 мільйони людей дві тисячі рік став тим водорозділом, який розділив українську трудову міграцію для того, аби взагалі розуміти, що відбувається, у 2016 році по замовленню нашої асоціації проводилася. Декілька досліджень проводилися через соціологічну групу. Рейтинг ми з'ясували, що лише 7% українців бажають працювати в Росії. Лише 7%. Левова частка 53% хотіли працювати в двох країнах: це Польща та Німеччина. У 2014 році відбувся такий розворот, і люди більше шукають для себе роботу саме в Європі. А що відбувається в Росії? В Росії відбувається наступне на сьогоднішній день. Якщо порівнювати мінімальну заробітну плату в Україні і в Росії, то вона в нас майже на 15 доларів вже вище. В нас в Україні мінімальна заробітна плата. Якщо подивитися, що чільник цієї держави заявляє про те, що в них середній клас це люди, які отримують 17 тисяч рублів, це 200 доларів. Це середній клас. Вони рахують середнім класом людей, які отримують 17 тисяч рублів. Тобто, якщо привести на наші кошти, то це 5600 гривень, і вони вважають, що їх населення цього які буде вистачати. там українці зазвичай? Якщо українці працевлаштовуються там, то це скоріше вони працевлаштовуються в тих містах, де є насправжнє життя Росії. Це Москва, Санкт Петербург, але це города, міста, куди воліють приїхати інші мешканці Росії Росії, саме да. так. Але є ще один момент: окрім невеликих заробітків, є велика проблема, що в Росії не поважають навіть права своїх власних громадян. Хто буде поважати права українців? Кому ми там потрібні? Тим більше в цій ситуації саме, в українсько-російської саме так. І тому я постійно кажу: якщо ви шукаєте для себе роботу, шукайте її в Європі. Про Росію на найближчі роки я не знаю, чи це будуть навіть десятиріччя, про цю країну потрібно просто забути. Ну, от, власне, якщо туди їдуть е, наші громадяни, вони розраховують все-таки влаштуватися офіційно і отримати, можливо, якусь робочу візу. Чи все-таки вони зацікавлені більше Що в якійсь не нелегальному заробітку? Якщо ми кажемо про так. Росію, 73% українців, які працювали в Росії, це люди, які працювали у сфері звичайної праці на Пробігнути будівництві, щось. на будівництві саме цей напрям. Е, але я хочу звернути увагу на трішки. І іншу річ у 2015 2016 роках в Польщі було заарештовано майже 3,5 тисяч українських громадян. Їх залучали до схеми, коли вони приймали участь в розповсюдженні наркотиків. Тут навіть у Києві в метро були об'яви про те, що набирають кур'єрів для доставки якоїсь техніки. Людям давали. Коробочки, в яких вони везли, начебто, телефони, а закінчилося тим, що вони комусь ці коробочки спочатку передавали, а потім, перед тим як видати їм гроші, їх просто заарештовували. Заарештовували представники ФСБ, наше консульство намагаються і намагалися допомогти їм. Але звинувачення в торгівлі наркотиками це дуже важкі статті в усіх країнах світу. І тому е, декілька тисяч українців зараз перебувають в тюрмах в Росії. І я хочу, щоб кожен, хто, хоч трішки замислюється про своє майбутнє, постійно про це пам'ятав. Е, ми для Росії ворог так само, як і вони для нас. От, власне, якщо все таки українці вирішили їхати за кордон, як їм перевіряти свого працедавця, як його можливо, які документи варто підписувати, а що не потрібно. Потрібно виходити з того, що Люди повинні зрозуміти, що в Європі є країни, та і в світі є країни, де нас не чекають. Прийняти є це як даність. Ну не чекають українці в Норвегії, і в Австрії не чекають, і в Швеції не чекають. Ну за виключенням, якщо ви айтішник або лікар, якщо у вас є якийсь фах, який там буде затребуваний. Але якщо врахувати, що 93% українців, які шукають роботу за кордоном, які працюють за кордоном, це люди, які працюють у сфері звичайної фізичної некваліфікованої праці. Для нас відкрити тільки країни, які раніше входили до країн Варшавського договору: це Чехія, Словакія, Польща, і кудись далі їхати до країн більш розвинутих українцям неможливо. Це все якісь там схеми, якісь. Якийсь обман е, з боку як посередників, так і працедавців, до речі, які вербують українців на теренах Європи, і відправляють їх кудись. От далі. Щодо схем. І тому і тому зараз я підходжу до того, що е, українці повинні зрозуміти: перше, е, якщо ви обираєте країну працевлаштування, потрібно розуміти, що цей перелік дуже обмежений. Це перший момент, другий момент. В жодному випадку не потрібно платити гроші посереднику. Бо з чим ми стикаємось? Люди знаходять об'яви про те, що вони можуть працевлаштуватися в Норвегії, але заплатіть 300-500 євро. Це українські компанії Це українські заробляє, компанії, так? саме вони так. Українські посередники плану. вони навіть не вимагають. Вони кажуть, вам потрібна заробітня плата 3 тисячі євро на місяць. Звісно, потрібно заплатіть нам 300 євро. Ну що це таке 300 євро, коли попереду у вас такі шалені гроші? Українці платять. А потім тільки за цю осень було збуджено три або чотири карних справи щодо шахраїв, які збирали з людей гроші, а потім зникали. Ну не зникли. Е, і тому, перше, розумійте, де що не в усіх країнах Європи нас чекають. Другий момент не платіть посередникам це важ найважливіша умова. І третій момент: в жодному випадку не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Бо коли вам роботодавець каже: Ну, якщо ти будеш працювати на чорну, я тобі заплачу на один злотий більше. А закінчується це все тим, що в випадку, якщо з вами щось трапиться, ви опинитесь сам на сам з проблемою Це вже по приїзду туди, я так саме розумію. Це так, саме так. так, але тут навіть в Україні на дошках оголошень є оголошення від посередників, які пишуть працевлаштування нелегальне. В нормальній країні світу з такими явищами вже почали боротися. На сьогоднішній день цього немає. Фактично, в нас Держава не керує взагалі ринком працевлаштування. І це, до речі, свідчать оці цифри, які вам продемонструвала Державна служба зайнятості. Вони не розуміють. І для цього, щоб змінити цю ситуацію на краще, потрібно змінювати законодавство. І тут я би хотів сказати окремо про законопроект 2365. Це законопроект під назвою Законопроект про захист трудових мігрантів та боротьбу із шахрайством при працевлаштуванні за кордоном. Що головне в цьому законопроекті? Цим законопроектом. Забороняється посередникам брати гроші з українців, які шукають роботу за кордоном. До речі, хочу сказати, що цей законопроект вже пройшов перше читання. Він готується до, до другого. Я дуже сподіваюся, що в лютому місяці 2021 року він вже потрапить до сесійної зали, буде проголосований. А президент його підпише. Якщо ми йдемо шляхом забороняючим посередникам брати гроші, то посередники будуть вимушені працювати тільки з тими роботодавцями, які будуть сплачувати їм кошти. А шахраї за кордону сплачувати кошти нікому не хочуть. Це перший момент, і другий момент. Українці зрозуміють, що як тільки вони звертаються до будь-якої компанії, і посередник їм каже, що заплати мені гроші, українці будуть розуміти, що це незаконно. І якщо вони заплатять йому гроші, вони будуть діяти свідомо, і тоді не потрібно на когось жалітися. Ми всі дорослі люди, ми самі відповідаємо за свої поступки. Так. І тому е цей законопроект він буде чітким маркером для людей. Прийшов до посередника, посередник хоче з тебе гроші. Все, збирай речі і тікай. Якщо віддав гроші. Ти їх втратив самостійно щодо лікарів. Хочеться також поговорити, тому що зараз є така інформація, так що все більше і більше лікарів тікають просто з України, тому що не нормальні умови праці, невідповідні, невідповідна заробітна плата, тим тому, що вони роблять кожного дня, так особливо стикаючись з пандемією. Куди їдуть українські лікарі, і в які все таки я, я б хотів сказати, що не все настільки погано не все настільки погано за 2020 рік. Звільнилося приблизно 5 тисяч лікарів, з яких 70% – це люди літнього віку, які просто зрозуміли, що якщо вони підхоплять коронавірус, то це і буде являти дуже велику загрозу для їх здоров'я. Але якщо подивитися, що роблять наші сусіди, я маю на увазі Польщу, яка стикнулася так само з такою самою проблемою, їм не вистачає лікарів, загальна нестача в них приблизно 68 тисяч людей. І вони для того, аби втримати своїх польських лікарів, підняли рівень заробітних плат у Польщі до саме для медичного персоналу, до рівня заробітних плат в Німеччині. Вони скасували нострифікацію дипломів. Що таке нострифікація дипломів? Це підтвердження відповідності наших дипломів освітній системі Польщі. А про суми, які там молив тисячі, якщо, якщо ми кажемо про заробітні плати, наприклад, лікар-анестезіолог, який працює з ковід хворими, може отримати за годину до півтори тисячі гривень за годину. Якщо людина працює і відпрацьовує на місяць 200 годин. Вона може отримати до 300 тисяч гривень. Це на руки для нас. Це ну скажімо так, фантастичні гроші, особливо якщо врахувати, що за даними Держстату України, за вересень цього року кожен другий, кожен другий хто працює у сфері охорони здоров'я, отримав заробітну плату до 7 тисяч гривень. Тобто на руки люди після сплати податків отримали приблизно 200 доларів. Давайте порівняємо 200 доларів і 300 тисяч гривень. Ну і власне який досвід варто було б нам перейняти наших сусідів, аби все таки люди не виїжджали? знаєте, я вважаю, що найбільш яскравий приклад це, це рішення польської влади про підняття заробітних плат. Якщо ми розуміємо, що в нас система охорони здоров'я, м'яко кажучи, кульгає. Якщо ми розуміємо, що що нам не вистачає лікарів, якщо ми розуміємо, що у нас дуже серйозні проблеми з трудовою міграцією, і ми розуміємо, що лікарі будуть виїздити, потрібно було піднімати заробітні плати, хоча б. І ось тут я підтримую міністра охорони здоров'я Степанова стосовно того, що якщо підняти заробітні плати до 23-24 тисяч гривень для лікарів і 12 тисяч для молодшого медичного персоналу, це хоча б зупинило якісь настрої виїздити тут і зараз. А насправді для того, взагалі, щоб змінити ситуацію, щоб люди ем, меншій мірі їхали, бо зупинити трудову міграцію в умовах сучасного світу неможливо, щоб люди менше їхали, потрібно зробити. Мій погляд саме головне потрібно змінювати країну. І щоб люди відчували ці зміни не в тезах, які говорять нам політики, а відчували своєю кишенею. От якщо це буде відбуватися, тоді люди потроху будуть розуміти, країна змінюється на краще, а поки що. На жаль, тому що в Україні мені здається найкращий, най, найбільший ресурс наш це людський ресурс. Це люди власне у нас дуже надзвичайні і професійні є, і шкода, якщо вони все таки їдуть з України за кордон. Дякуємо вам, Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компанії з міжнародного порадцевлаштування. Був в нашій студії. Друзі, на цьому будемо дякувати вам, всім гарних вихідних. Не забувайте підписуватися на наш е, YouTube канал Правда тут і обов'язково ставте лайки. Ста помітьте, відмітьте собі також оцей дзвіночок, аби він вам нагадував, що правда тут розпочинає свої ранки, розпочинає цікаво, і у вас є змога до нас доєднатися. також пишіть коментарі. Ми вас і е, почитаємо, і почуємо, і, можливо, навіть дослухаємось. Дякую вам за увагу. Побачимось! Hors <us> of Mr.